В Україні з 1 травня набрали чинності нові правила технічного огляду автомобілів. Як часто його потрібно проходити і які передбачені штрафи – дивіться у сюжеті. Ще 2011 року обов'язковий техогляд в Україні скасували для приватних легкових автомобілів. Винятком були лише вантажні машини, маршрутки і таксі. Крім цього, спростили порядок проходження технічного огляду. А маршрутний лист і доручення на керування транспортним засобом і зовсім не потрібні були. 4 роки тому Міністерство інфраструктури запропонувало ввести обов'язкову перевірку технічного стану легкових автомобілів і причепів. І ось тепер ця норма почала діяти. 1 травня 2019 року техогляд в Україні повинні будуть пройти. Легкові автомобілі, які використовують для транспортування вантажу або перевезення пасажирів з метою отримання прибутку. Вантажні автомобілі та причепи. Автобуси та спеціалізовані транспортні засоби, що перевозять небезпечні вантажі. Всі автомобілі, які працюють у службах таксі. Але якщо власник отримав бланк протоколу обов'язкового технічного контролю до набрання чинності нових правил, він має право не проходити техогляд, поки не закінчиться термін дії бланка старого зразка. Також після реформи оновили і документ, який підтверджуватиме успішне проходження технічного огляду. Тепер, крім звичайних бланків, водій отримуватиме мітку радіочастотної ідентифікації, яку він буде зобов'язаний прикріпити на внутрішній частині скла зверху праворуч. Це допоможе уникнути фальсифікації і зробити роботу органів контролю набагато простішою. Легкові автомобілі після першого їхнього використання повинні перевіряти через 4 роки, після цього кожні 2 роки. Машини ж, які використовують для перевезення пасажирів, щороку. Штраф за експлуатацію автомобіля без талона техогляду буде складати до 1700 гривень. Якщо ж водія з таким порушенням зловлять удруге, його позбавлять водійських прав на термін від 3 до 6 місяців.